Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Стаття 3 Конституції України. Вітаю вас в студії Другого телеканалу. З вами новини 2015 і Мар'яна Підковська. Вже за мить найцікавіші події дня, що минає. Залишайтеся з нами. І струни затихають без грошей. Бандуристи страйкували через невиплату зарплати. На волі дихається легше. Затриманий у Києві Михайло Гаврилів повернувся додому. Сквер на честь Вербицького, а стіни будинків з портретами загиблих на Майдані у Львові вшановують героїв. Зовсім кепсько з бюджетом. Сьогодні терпець увірвався і в музикантів. Під стіни казначейства у Львові вийшли незрячі бандуристи. Їм вже 2 місяці не виплачують зарплати. Чоловіки кажуть, подібна криза була і минулого року, та нині терпіти вони вже не хочуть. Якщо їм не виплатять заборговані гроші, обіцяють нагадувати про себе щодня під стінами казначейства. Далі Вікторія Прихід. Замість концертного залу у них сьогодні стіни казначейства. Замість вдячних слухачів – чиновники управління. Нас кличе мати Україна, на нас чекає рідний край. Гей, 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 гей. Співати просто неба незрячих бандуристів змусили борги по зарплаті. Музиканти кажуть, не вийшли б, якби ситуація не була патовою. Торік їм теж місяцями не платили зарплату. Нам ще не відлягло від серця то, що перед тим боргували. А тут новий борг зовсім ніби й невеличкий. Якщо по закону так, то він вважається за борговність, це тільки нам за 1 місяць наразі. Але клопіт ще й більший в тім, що грудневі нам там частина суми не виплачена, які передбачалися в кошторисі минулорічному. І за тимчасовим можна їх проплатити лише ще оцей тиждень, бо він дійсний до 15 лютого. Скаржаться, що навіть гроші, які вони змогли вибити додатково на відрядження з інших бюджетів, казначейство потім повернуло в держбюджет. Що десь в загальному в межах біля 50 тисяч має бути за грудень. От. Ну, враховуючи разом з тими відрядженнями, тих 10 тисяч 450, то вони з місцевого бюджету, так як без обласного управління культури, на погашення відряджень. От. Тільки невідомо, з якої причини вони чомусь повернулися в бюджет. Людей обурює, що держава дірки в бюджеті перекриває їхніми грошима. І така ситуація не тільки з ними. До протестувальників з бандурами під казначейством побували і двірники, і транспортники. Але вперше до людей вийшов сам керівник управління Держказначейства у Львівській області Петро Могиляк. Пояснює, що гроші для капелли не вважаються захищеною статтею. За недостатності виконання бюджету, як державного, так і місцевих бюджетів, органи державного казначейства зобов'язані в першу чергу здійснювати видатки за захищеними статтями бюджету. Капела бандуристів отримує, ще раз хочу звернути увагу, фінансову підтримку за кодом бюджетної класифікації 2610. Цей код бюджетної класифікації, якщо ви піднімете статтю 55 бюджетного кодексу, не відноситься до захищених статей видатків. Пообіцяв, що гроші сьогодні до кінця дня мають бути. Поки що бандуристи повірили. Але якщо кошти не надійдуть, обіцяють прийти під управління знову. Вікторія Прихід, Юрій Руденко. Новини 2015, Другий канал. Надіємося, що струни бандури невдовзі зіграють радісні ноти, а чоловікам не доведеться сидіти під казначейством. А доки перебуватимуть у стінах київських СІЗО затримані львів'яни, дізнавалися журналісти новин 2015 у наступному сюжеті. Досі з Києва додому не може повернутися Олексій Салига. Чоловік залишається за ґратами Лук'янівського СІЗО. Завтра у столиці його судитимуть. Львів'яни ж уже готові взяти на поруки земляка. Хто і за що тримає львівських активістів у Києві та чому вони досі не повернулися додому, з'ясовувала Ярина Матвіїв. Вони їхали зі Львова до Києва на Євророволюцію, хто як міг, автобусами, приватним транспортом, поїздами. Але повернутися до рідного міста живими судилося не всім. Інших серед ночі до Львова покалічених привезли реанімобілі. А досі не може повернутися додому Олексій Салига. Він за ґратами у Лук'янівському СІЗО столиці. Чому львів'яни, які їхали до столиці вільними громадянами, зараз не можуть повернутися до Львова? На це питання не можуть відповісти навіть народні депутати від опозиції.
Андрію Ленцю і Дидику, які є учасниками, ну, скажімо так, автомайдані, це справа так звана, так, і Сализі перекваліфіковано у масові заворушення. В них була, так скажімо, хуліганка. Тобто вони з одного боку режим демонструє, що вони дуже добрі, дуже лояльні, відпускають затриманих, так, а з другого боку прикручують, підкручують гайки. Богдан Панкевич – один з багатьох, хто погодився взяти на поруки затриманих львів'ян. Певен, якщо в суді правди не знайдуть, земляків доведеться знову визволяти через викуп, як правдивих заручників влади. Багато львів'ян, які є гідні довіри, підписали заяви, що вони готові взяти на поруки тих, хто є зараз затриманий. Властиво, також до нас не звертаються, але ми знаємо, що є інші активності, наприклад, вірменська громада також проводить подібну акцію. І люди, які є постраждалі, я розумію так, що є середовища, які збирають кошти для них. Тобто ми не є самі. Тим часом для львів'ян справа честі – знайти вбивць Вербицького і Сенека. За їх імена містяни готові щедро заплатити, і вже є перші дзвінки з важливою інформацією. Ми мали би вже декілька дзвінків, і ті, власне, які містять якусь адекватну перспективу інформації, я ці контакти передаю тим спеціалістам. Дуже приємно, що ті, хто має, власне, якусь перспективну або стверджує, що може мати перспективну інформацію, мови про гроші не йде. А ще тисячі львів'ян, які сьогодні тримають пости Євророволюції у Києві, є переслідувані і бояться повертатися до Львова залізницею. Так 7 лютого пропав безвісти львів'янин Василь Волошин. Він їхав до Києва поїздом. Тепер автомайданівці приватно забирають хлопців машинами і вже потай везуть до рідного міста. Поїхали восени, повертаються навесні, бо не знали, що дорога додому у 500 кілометрів для багатьох з них буде неймовірно довга і важка. Ярина Матвій, Володимир Барчук, новини 2015, Другий телеканал. Побажаємо успіху родинам затриманих активістів. Чекаємо їх у Львові з добрими новинами. Тим часом дорогу додому вже знайшов львівський фотограф Мар'ян Гаврилів. 22 січня чоловіка жорстоко побили та затримали у Києві. Від того часу він перебував у одній зі столичних лікарень. Мар'яна Гаврилєва відпустили зі столиці під домашній арешт. Від 9 вечора до 7 ранку він змушений сидіти у квартирі. Марія Шепель знайшла часову щілинку для розмови з фотографом. Дивимось. На волі дихати легше. Перше, що ми сьогодні почули від Мар'яна Гаврилєва. Чоловік досі не може повірити, що нарешті вдома. Всі знають, що вдома і стіни захищають. Відчуття, ну, безпеки, то що я знаю, що тут і міліція своя. Мар'ян з жахом згадує події 22 січня. Мітингувальників закидували шумовими гранатами. Тікати було важко. Коли збили, відлетіла камера. І перший удар я дістав ногою по лівій скроні, а потім мене берцем військовим підняли мені підборіддя, і друга нога просто по обличчю. Далі було ще гірше. Окрім ударів, над чоловіком насміхалися та знущалися. Біля автозаку, то там вже зовсім інша картина, кричали «роздівайся». Я зняв куртку, а вже решта мені не дали знімати. Просто на мені розривали, витягнули паспорт, побачили, що Львів, побачили, що ми під курткою вишиванка, ну і прозвучали слова там такі. А далі нецензурною лексикою Мар'яну погрожували вбити його. Друг чоловіка Володимир Волоцюга каже, як тільки дізнався, що Мар'яна затримали, одразу ж повідомив журналістів та юристів. Найбільше, що нас ми хвилювалися, тому що ми не знали, де він є. Були повідомлення, але конкретно. Це було дуже важко пригадати, тому що тільки-но юристи під'їхали в Печерський райвідділ, ми дізналися, що його вивезли за межі Києва. І це взагалі було для нас шоком. Сам Мар'ян зізнається, у той момент думав, що додому вже не повернеться. Потім вивезли, ми довго стояли на снігу на колінах. Просто вже ноги були, в мене і так були правий бік весь розбитий, бо то ноги були закацяблі, вони були, що... Вони там били людей теж. Теж били людей, і потім нас забрали. От коли привезли, я боявся, що вже додому я вже не вернусь.
Щоправда, потім затриманих привезли до Оболонського райвідділу, навіть швидку викликали. А швидку таки викликали, але коли швидка приїхала, явної медичної допомоги я не отримав. Мені дали тампончик, щоб я собі ніс повитирав. Це максимум. До мене людяніше поставився вже конвой, тому що він мені дав хустинки. Каже, на, каже, там то вмивальник, попробуй, може, щось повитирайся. Вже потім Мар'ян потрапив у руки совісних лікарів, які поставили не один діагноз. Найстрашніша – черепно-мозкова травма. Зараз чоловік готується до госпіталізації. Найгірше я відчуваю себе, це, власне, ніс, він хитається. Звичайно, це все поломане, воно ще має зажити перед тим, ніж робити операції. Але найгірше – це відчуття, власне, оце, що голова болить, головні болі, напади головних болів, що 2 години, що 3. Це черепно-мозгова травма, вона дається в знаки дуже сильно. Ну, то, що ще шкотельгаю, бо забита кістка дуже, і я пересуваю трохи повільніше. Друзі Мар'яна Гаврилєва радіють, нарешті він на волі. А зараз ми з ним спілкуємося, вже з того навіть трошки жартуємо, але чесно згадуємо то як страшний сон. Просто як страшний сон, дай Боже, щоб все-таки прийшло це лікування, щоб він чим швидше вернувся. Здоров'я повернулося більше. Ну, страшно. Півтора місяці чоловік змушений бути під домашнім арештом від 9-ї вечора до 7-ї ранку. Щоправда, далі Мар'ян Гаврилів боротиметься, аби закрили не лише його справу, а й інших затриманих мітингувальників. Марія Шепель, Олег Возний, новини 2015, Другий канал. Що ж, дай Боже, здоров'я Мар'яну після того, що він пережив. А тему героїв сьогодення і минулого ми продовжимо з гостем нашої студії Іваном Сварником. Вітаю вас в нашій Добрий студії. День. І ми поговоримо про Ольгу Бессараб. Сьогодні, пане Іване, 90-та річниця від смерті цієї жінки, політичної діячки. Ця жінка в свій час зуміла організувати народ український для визволення держави і встановлення самої держави. Чи можна сьогодні брати приклад активістам, які також виборюють долю нашої держави, цієї жінки? Ви знаєте, я собі пригадую слова Олени Теліги, іншої видатної українки, яка в інший історичний період теж воювала за незалежність України. І вона сказала такі цікаві слова, що ми повинні наших героїв поставити на такий височезний п'єдестал, щоб вони звідти освітлювали шлях, по якому маємо ми йти в майбутнє. Це дуже цікаві слова про те, що героїв треба вшановувати, треба про них пам'ятати, і що вони нам показують шлях в майбутнє, цю дорогу. Так що вшанування Ольги Бессараб, яке відбувається сьогодні вранці, відбулося на Янівському цвинтарі, потім в обласній бібліотеці відбулася наукова конференція, яка ще досі триває, художня частина. Це дуже позитивна річ, тому що герої нам дуже потрібні, особливо герої моральні, які не так відзначилися в бою, хоча і останнє дуже важливо, як відзначилися своєю моральною поставою, своєю твердістю характеру, своєю волею до перемоги, своєю вірою в майбутнє України. Оцього нам зараз бракує. Вірніше, може, і не бракує, бо на Майдані багато людей, які твердо вірять, що Україна йде в майбутнє і що ми цю перемогу здобудемо. Це є цивілізована нація, яка попри екстремальні умови, діє цивілізованими методами і не вдається до брехні, до обману, до якихось фальсифікацій, як це робить наша міліція доблесна. Це люди, які відчувають свою справедливість і готові за цю справедливість йти до кінця. Пане Сварник, таке запитання, чи є шанс таких людей, як Юрій Вербицький і в тих загиблих активістів на Майдані, шанс увіковічнитися і зайняти якусь нішу в історії України, тобто стати справжніми героями, яких би вшановували кілька поколінь наших? Я вас перебью, вони не те, що мають шанс, вони вже є тими героями, тими жертвами, які Україна поклала в боротьбі за незалежність. Свого часу, коли ми проголошували незалежність України, я казав своїм колегам, що велика шкода, що в нас не штурмували ніякий телецентр, як це було у Вільнюсі, що у нас, бодай, одна людина не загинула в боротьбі за Україну. Тепер ми маємо ці жертви. Ми маємо тих людей, які полягли в боротьбі за Україну в 21 столітті. Це не було під час світової війни, це не було на Маківці,
це було в Києві на центральній частині, в центральній частині української столиці, на вулиці Грушевського, куди я часто приїжджаю, чи то до парламентської бібліотеки, чи навпроти є Інститут історії Академії наук, де працюють наші колеги. Так що це є в центрі столиці полягли українці, відстоюючи право України на цивілізований розвиток. Чи є серед тих героїв, які померли на Майдані, якась особистість яскраво виражена, яка також може стати символом української революції? Ну, як на мене, то найкращим символом є Самвел Нігоян, якого, ну, перекручують на Сережа, хоча справжнє його є ім'я Самвел. Це є символ того, хто є сучасним українцем. Це вірменин за походженням, батько якого не знає української мови. А цей чоловік цитував «Кавказ» Шевченка, який оспівує боротьбу за незалежність, боротьбу кавказьких народів за визволення від російського імперіалізму. І ця розкішна цитата ця звучала, коли хлопець зі східною зовнішністю казав: «І вам слава, сині гори, хмарою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті». Це було, ну, просто супер. Дякую вам, пане Іване, що сьогодні могли бути з нами в нашій студії. А я вам нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Іван Сварник, історик. Сучасними героями чимало українців називають чотирьох загиблих у Києві. А це Сергій Нігоян, Михайло Жизневський, Юрій Вербицький та Роман Сенник. Тепер їхні портрети малюють на стінах львівських будинків, а їхні імена чула чи не кожна людина в нашій державі. А львівські депутати планують назвати на честь Юрія Вербицького один зі скверів на Сихові. Як вшановують загиблих на Майдані – далі у сюжеті Михайла Когута. Чотири офіційно підтверджені жертви Майдану – білорусь, вірманин і мешканець Львівщини – загинули від куль на вулиці Грушевського. Нині ж їхні портрети з революційними гаслами малюють на стінах львівських будинків, а прості люди вже охрестили їх сучасними героями України. Вони ж воювали за добро для наших дітей. То наша земля, наша рідна земля. Ми не маємо Москви, ми не маємо ніде нічого. То рідна, її треба відстоювати. Діди наші, прадіди за неї боролися. І ми повинні. Ви що бандити роблять? А він, ну, не українець був, а українською мовою розмовляв, і ще й читав Шевченка. То взагалі, як йому можна на пошану не віддати? Таке ставлення людей до загиблих на Майдані соціологи пояснюють дуже просто. Люди завжди шанують і поважають тих, хто бореться за свої права, а не ховається за чиїмось спинами. Ми завжди цінували людей, які готові заради ідей, заради того, щоб зробити нашу державу кращою, ризикнути своїм життям, здоров'ям. Звичайно, можливо, вони не планували там загинути, так? Але це були люди, які не залишились байдужими, які встали на барикади, які відстоювали свої ідеали. І насправді це вже досягнення. Героєм України люди вважають і львів'янина Юрія Вербицького, якого невідомі викрали і закатували у Києві. Тепер, аби вшанувати пам'ять закатованого у Львові, вирішують, яку вулицю чи сквер назвати на його честь. Навпроти його будинку, де він мешкав, є гарний скверик. Можливо, це буде цей скверик. Я ще не знаю, яке це буде місце. Тобто ми спільно будемо виїжджати у Сихів і будемо шукати. Я думаю, що найближчих кілька місяців ми вже отримаємо площу або сквер з назвою Юрія Вербицького. Ще одним героєм і символом Майдану люди називають Михайла Гаврилюка, якого Беркут під час затримання роздягнув та знущався. Тепер козак став натхненням для мітингувальників та художників. А ця людина зуміла не тільки достойно витримати приниження, але й не дала себе зрештою принизити. Тобто ви можете зробити з моїм тілом все, що завгодно, але мій дух залишиться сильним. Звичайно, така стійкість духу, вона викликає захоплення і в жінок в тому числі. Наталія також додає, головне, щоб ідея, за яку продовжують стояти люди на майданах, не зійшла на нівець, а людей, які вже стали героями, українці пам'ятатимуть завжди. Михайло Когут та Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал. Я з вами прощаюся і нагадаю вам номер нашої студії 299-9-233. Ви можете зателефонувати нам і ми вас вислухаємо. Також не забувайте про нашу сторінку у Фейсбуці. І вже завтра зустрічайте у цій студії мою колегу Оксану Гнатишин.
А сьогодні ми з вами ще зустрінемось вже за кілька годин у програмі «Об'єктиві». Наразі я вам бажаю лише добрих новин. Побачимось зовсім скоро. Бувайте!